Ще я молода і тілом, і душею, я прекрасно граю молодих героїв. А ще ти казав, що я, як і хто інший, тонко відчуваю вібрації молодої жіночої душі. На сцені драматичного театру триває репетиція прем'єрної вистави «Любов без гриму». Головну роль грає актриса Ірина Складан. Це роль прими театру народної артистки Нори Адамівни, яка все своє життя свідоме присвятила театру, перекресливши власне життя, своє позакулісне життя. Розумієте, глядач нас любить, бачить, але вони звикли нас бачити виключно на сцені чи на екрані в кіно. Це вже готовий продукт. Вони вже бачать роль сформовану. А от які ми залаштунками, які ми в побуті, які ми в сім'ях, вони цього не знають. Режисер-постановник В'ячеслав Жила каже, підготовка до прем'єри тривала півроку. Авторкою п'єси є київська драматургиня Олена Мілько. А ми вже на основі її тексту створили виставу, яка, на наш погляд, примусить нас на якихось там півтори години відволіктись, відчути, що ж відбувається за кулісами театру. І за кулісами нашого життя. Хотів би дуже похвалити, заінтригувати роботою нашого молодої актриси, яка себе проявила в напрямку режисера з пластики. І ті дивертисменти постмодерного балету, які є у виставі, це в її постановці. Вона вже практично як співавтор вистави. Це наша молода актриса Наталя Олексів. Директор академічного драмтеатру Борис Репка розповів, виставу «Любов без гриму» готували до Міжнародного дня театру. Щодня проводили дві репетиції, але через карантинні обмеження прем'єру вистави перенесли на невизначений термін. Ми маємо зараз повноцінні такі репетиції вже з освітленням, з звуком, бо ми готували 27-го дня театру прем'єру. Оця вистава «Без гриму» постановці В'ячеслава Миколаївича Жили. Ми спланували нашу роботу так, що все-таки 27-го числа ми грати не будемо, тому що ми бачимо, що складна ситуація, надзвичайно складна ситуація. Збитки вже ми можемо підрахувати тільки те, що ми про дві вистави не зіграли, вже тестостерон, це вчора, і естроген, які мали зіграти сьогодні. І це вже на сьогоднішній день, це приблизно біля 30 тисяч. Леся Продоус, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.